В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Перша половина травня насичена визначними міжнародними датами та важливими святами для українців всього світу. День матері, день сім'ї, день музеїв і день вишиванки. Усі переплетені між собою численними родинними та народними традиціями. Про все цікаво та пізнавано. Дивіться далі. А почнемо ще з однієї важливої і пам'ятної дати, яка відзначається саме сьогодні. Рівно 160 років тому вдячні українці виконали волю великого кобзаря. Тарас Шевченко заповідав бути похованим на батьківщині в Україні. В Санкт-Петербургу, де помер Тарас, тіло перевезли в Канів і перепоховали на Чернечій горі. Про останній шлях на рідну землю – наш наступний сюжет. «Як умру, то поховайте мене на могилі». Серед степу широкого, на Вкраїні милі. Ці слова Шевченка знає кожен українець. Бути похованим на рідній землі – таким був заповіт великого кобзаря. Помер 47-річний поет у Санкт-Петербурзі. Його смерть була трагедією, але далеко не несподіваною. В останні роки у Тараса Григоровича був цілий букет різних хвороб – цинга, ревматизм, який переріс у порок серця, поліартрит та водянка. Багаторічні заслання далися в знаки. Людина померла в 47 років. Це для людського життя зовсім невеликий термін. Поховали його на Смоленському кладовищі в Санкт-Петербурзі. Тіло лежало у Академії мистецтв, де навчався Шевченко, де були його прихильники, де були його товариші. Але і друзі, і шанувальники творчості поета добре знали про палке бажання навіки спочити у рідній землі. Сумнівів не було, треба хоронити на батьківщині. Остання подорож Тараса Шевченка на Україну розпочалася 8 травня і тривала цілих два тижні. Пройшло 58 днів, і клопотаннями друзів могилу розрили, достали труну, її переставили у цинковий гроб з тим, щоб відправити Тараса Григоровича Шевченка на Україну. Це було 8 травня, було дуже жарко, згадують сучасники. Тіло переносили студенти, на руках несли до Миколаївського вокзалу. Звідти тіло Тараса Шевченка відправилося до Києва залізницею. Знову ж таки, зупинялися вони в різних містах, везли через Серпухів, через Ніжин, Батурин. І де не зупинялася ця процесія із тілом Тараса Григоровича Шевченка, скрізь збиралися люди, скрізь збирався народ. Знали Шевченка, любили його творчість, виголошували промови. У кожному місті, де зупинялася процесія, збиралися люди. Скрізь служили панахиди, іноді навіть двічі і тричі. Фанати Шевченка під час подорожі домовини рвали вінки буквально на частини, залишаючи листочки собі на пам'ять. Спочатку поїздом, кіньми, пароплавом і навіть на руках доставляли домовину до місця останнього спочинку кобзаря. Коли прибула процесія до Києва, брат Йосип і Микита вирішили поховати Шевченка у Києві. Але друзі і наполягли на тому, щоб все ж таки за заповітом Тараса Шевченка перезаховали на Чернечій горі, тому що за життя Шевченко приїздив туди, дивився це місце, воно йому дуже сподобалося, і він говорив з місцевими поміщиками з тим, щоб викупити ділянку землі, побудувати хатинку. Він сам і малював схему своєї хати, він собі вже уявляв, як він живе на Україні в цій хатині, над Дніпром. Церемонія перепоховання великого кобзаря перетворилася на справжнє хоч і сумне свято. Над домовиною змурували цегляне склепіння, насипали два яруси землі, аби надати вигляду степової могили. Згодом встановили дубовий хрест. Такою могила була до 80-х років 19-го століття. У 30-х роках минулого століття Тараса знову потривожили. На місці поховання звели величезний меморіальний комплекс. Кобзарю встановили величезний бронзовий монумент, а Чернечу гору народ відразу назвав Тарасовою.
До речі, перший музей Шевченка було влаштовано саме на місці поховання Кобзаря. Правда, вже через 28 років, у 1889-му. А у 1925 році він вже став Канівським державним музеєм-заповідником могила Тараса Григоровича Шевченка. Музеї – це завжди скарбниця загальнолюдської культури, пам'яті і історії, яку, щоб не опинитись у забутті, нам ще досліджувати і досліджувати. Як виявилось, в республіці є багато ентузіастів з невгамовною жагою вивчення рідного краю. У Бендерах, наприклад, існує історичний клуб. Краєзнавці відкривають місто з нової, невідомої сторони. Мы находимся, сегодня это называется район Липканы в городе Бендеры, многие бендерчане его знают, дальше идет уже Варница. У колиці Бендер, але до старовинної фортеці рукою подати, Олександр вивчив цей мікрорайон вздовж і поперек. Ліпкани – так назвали це передмістя на честь татар. Прежде всего, это народность. Перш за все, ця народність була при турецькій армії і використовувалася для різних видів будівництв, об'єктів переправ, оборони. Тому є припущення, що саме тут осіли ліпки, які брали участь в будівництві фортеці, і на їх честь так і назвали передмістя – Ліпкани. Старовинне і занедбане кладовище в Ліпканах віє загадкою. Її вже майже розгадав Олександр. Він упевнений, цвинтар заснований всередині 16 століття. Бендерський клуб вже працює над архівами і навіть залучив учнів однієї зі шкіл. Історичну загадку розгадують кількома поколіннями. Виношував ідею провести тут розкопки, залучити фахівців, щоб заглибитися на нижні шари і підтвердити свою теорію про те, що цвинтар цей середньовічний і він має в собі таку величезну історію, щоб моя теорія мала наукову обґрунтованість і доказову базу. Історичне місце, його поставити б під охорону. Кладовище давно втратило свій історичний вигляд, але тільки не свою цінність. Ще років 10 назад, прийшовши сюди, в очі впадала величезна кількість великих хрестів з каменю, майстерної різьбленої роботи 19 століття. Із написів на хрестах було видно, що тут поховані солдати, офіцери, жителі цього району. На жаль, сьогодні кам'яних хрестів уже немає. Всі вони пішли на камінь, який використовують дачники для створення доріжок фундаменту при будівництві. Бендери незвідані, місто з бездонною історією. Бендерська фортеця – це лише верхівка історичного айсберга. І краєзнавці, як Олександр, відкривають цю місцевість з іншого боку. Через соцмережі та на сайті держадміністрації ми щодня нагадуємо мешканцям міста про дати, які трапилися у Бендерах 100, 200, 300 років тому. Хто з відомих людей народився тут? Бендерський історичний клуб об'єднує близько 60 людей з Бендер та інших міст Придністров'я та Молдови. Це історики, працівники музею, бібліотечної системи, краєзнавці. Є основні джерела, якими можна поділитися. Це книги, раніше видані, на які я завжди посилаюся. Також це робота з періодичними виданнями, з архівами, держадміністрації, РАЦУ. Але є і джерела, які я чисто з професійних інтересів розкривати не буду. Звичайний і нічим не примітний район Бендер. Вся ця дорога і уздовж неї будинки – вулиця 40 років Перемоги. Але до 1985 року вона називалася санаторною. Сьогодні це спальний район, а на початку минулого століття – елітне місце відпочинку для вищої європейської спільноти. При пануванні румунів десь в 20-х роках минулого століття тут з'являється доктор Август. Він був дуже авторитетною на ті часи людиною, вчений, який йшов у ногу з часом. Саме доктор Август відкрив Європі унікальність цього краю. Тут було те, що могло здивувати, здавалось би, розпещених європейців з достатком. Він відвідав і відчув цю піднесеність і вирішив тут побудувати санаторій, в якому могли б лікуватися люди з усієї Європи. Звісно, він зробив його унікальним. Упор він на клімат зробив, тутешнє повітря, чисту воду. Крім того, він тут забудував все садами. Тобто тут була пишність з усіх можливих видів фруктових дерев. Доктор Август поставив ухил – лікування людей чистим повітрям, чистою джерельною водою, різними процедурами водними, хорошим харчуванням. Його основою були місцеві свіжі фрукти. Подібних унікальних фактів бендерським клубом розкрито багато настільки, що Олександр сьогодні працює вже над четвертою документальною книгою.
Бендерчанам вона буде... Городянам, які мають бендерське коріння, вона буде дуже корисною. На основі цього видання люди зможуть відновити свою біографію з 1850 року, дізнатися, чия кров в них тече. Мене самого лякає, що час іде, і я не всі джерела інформації використовував. Я планую обов'язково потрапити до Державного архіву Молдови, адже там є багато недосліджених документів. Бендерський історичний клуб відкритий для всіх. Вся видобута інформація є у відкритому доступі в соціальних мережах, в ЗМІ. Нещодавно місцева держадміністрація запустила рубрику «Історичний календар». Всі, кому цікава історія рідного краю, можуть відкрити для себе Бендер з нової, невідомої сторони. А наша багатодітна мама Ірина Шевченко продовжує рубрику «Діти в хаті». Вона знає, як приборкати кипучу енергію і невгамовну допитливість малюка і підштовхнути дитину до пізнання світу. Як провести з дітьми час, щоб розширити їх уявлення про світ і допомогти в розвитку творчих та інтелектуальних здібностей? Виявляється, для цього не потрібно спеціальної підготовки і майже ніяких матеріальних витрат. Експериментування – одне з улюблених занять дошкільника. За допомогою досліджень діти знаходять відповіді на питання, що їх цікавлять, і визначають найкращий спосіб вирішення наявних завдань. Дітей потрібно привчати до науки з раннього віку. Нескладні досліди, наочні, цікаві, що призводять до несподіваних для дітей результатів, можна провести навіть вдома. Для цього не потрібно великих зусиль, тільки бажання, трохи фантазії і, звичайно, деякі наукові знання. А хочете, ми з вами проведемо цікавий експеримент? Да! Скажіть, що станеться, як я накрию цю склянку з водою папером і переверну її? Звичайно, вода виліться. Виліться? Давайте попробуємо. Для проведення експерименту разом з дитиною проговоріть його мету. Після підберіть необхідні матеріали і обговоріть етапи проведення. А в кінці доступними для дитини словами поясніть, чому сталося так, а не інакше. Бачите, вода залишилася в склянці. Як думаєте, чому? Наша мама чарівниця. Чарівництва тут немає. Насправді вода не виливається завдяки силі, що виникає через різницю атмосферного тиску. У склянці повітря менше і воно тисне на воду слабкіше, ніж повітря поза склянкою. Так що наступного разу перед тим, як відповідати, треба спочатку перевірити. Цікаво, а давайте ще проведемо із дослід. Давайте. У дитинстві жага відкриттів і освоєння величезного нового світу найсильніша. Не ставте обмежень на шляху дитячого пізнання. Багато будеш знати, скоро постарієш і підростеш, зрозумієш. Так часто жартують дорослі, роблячи дитину пасивною і байдужою. Охоче відповідайте на усі запитання юного чомучки-дослідника. Показуйте предмети, що привертають їх увагу, і розповідайте про них. Це що таке і для чого? А це мідний дріт. За його допомогою ми зараз з вами зробимо невеликий, найпростіший електромоторчик. Для цього нам знадобиться батарейка, магніт і, власне, дріт, якому ви можете придати різну форму. На магніт ставимо батарейку і потім поміщаємо на них фігуру з дроту. Система починає обертатися. А відбувається так тому, що у дроті виникає електричний заряд. А заряд – це впорядкований рух заряджених частинок. На кожний з них діє магнітне поле і частинки рухаються по колу. Дослідницька діяльність дітей може стати однією з умов розвитку дитячої допитливості, а в результаті – пізнавальних інтересів дитини. Ну що, ще поекспериментуємо? Да! Ага, дивіться. Я налью зараз у колбу воду, і стрілочки розвернуться у інший бік. Ось цей чоловік, дивіться, біжить в один бік, а як поза сосудом ми поставимо його, він біжить у інший бік. Бачите? Називається це явище рефракцією. До речі, так само працює людське око. Воно перевертає все, що ми бачимо, а потім вже мозок повертає все назад. А зараз я хочу показати вам ще один дослід, однак одразу скажу, що він не без хитрості. Скажіть, що станеться, як вогонь ми зальємо водою? Він погасне. Погасне. Однак я спробую довести вам, що це не так. Сідайте переді мною і будьте уважні.
А ось так. Це ще раз доводить, що на будь-яку проблему треба дивитися з усіх сторін. Щоб задовольнити допитливість дошкільника, візьміть за правило хоча б раз на тиждень проводити подібні досліди і обов'язково у присутності дорослих. Перетворюючи пояснення фізичних явищ на забавну гру, ви не тільки допоможете своїм дітям краще пізнати цей світ, але й весело проведете час разом. Вона зігріває душу, оберігає, надихає, наповнює світ красою, гармонією та любов'ю. Це все про вишиванку. Її називають генетичним кодом нації. Вигоптувана різнокольоровими нитками, сорочка стала в останні роки модним трендом, який вийшов далеко за межі України. Українські орнаменти прикрашають колекції Валентино, Діор і Гуччі. Чимало дизайнерів на її основі створюють вишукані модні шедеври на будь-який смак. До речі, першим модником, хто скомпонував вишиту сорочку зі звичайним одягом, був Іван Франко. Минулого четверга українці всього світу відзначили хоч і неофіційне, але улюблене усіма свято вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиті сорочки. Спеціально для нас свою рукотворну красу приміряла і Олена Гешко, майстриня, для якої вишивання стало захопленням, що окрилює душу і дає натхнення. Вишивка – це одне з основних моїх захоплень, саме тому, що вона йде з дитинства. Вишивати мене навчила в дитинстві бабуся. Про вміння мережити різнокольоровими узорами полотно Олена Василівна Гешко розповідає просто та охоче. Коли під голкою з'явився перший малюнок, для неї це здалося справжнім дивом. Тому вишивання відразу переросло у справжнє захоплення. Воно і сьогодні окрилює душу і дає натхнення. Тепер, коли я живу далеко від своєї батьківщини, далеко від батьків, від рідного міста, від всіх моїх рідних, то вишивка, вона мене ніби єднає якось з моєю батьківщиною. І коли я вишиваю, я відчуваю якийсь зв'язок з моїми рідними, з близькими. Мені хочеться це робити. І особливо, ось коли щось вишиваєш і бачиш результат своєї роботи, це надихає на нові роботи. Розкішний орнамент, багата палітра кольорів та різноманітна техніка. Найбільше Олена Василівна полюбляє використовувати у своїх роботах бісер. Ним оздоблює звичайний повсякденний одяг. Каже, це не лише красиво, але й оригінально. І ця вишивка мені подобається набагато більше, тому що її можна показати людям щодня. Можна кожен день ось такі речі одягати, і люди побачать її. І здавалося б, дуже звичайна річ, проста ковтинка чи взагалі там футболочка, якась маєчка, і трішечки на ній вишити, і вона вже стає якоюсь особливою. Вона вже грає своїми кольорами, вона вже не така, як у всіх. Це вже ось така особиста річ буде. Є в гардеробі Олени Гешко і особлива річ – вишиванка. Сорочку з квітчастим узором майстриня одягає на надзвичайні у її житті події. Зізнається, це унікальний оберіг. Це буковинська вишиванка. Такі схожі вишиванки були у моїй мами, у моїх бабусь. Ну і, звичайно, я для себе також захотіла її зробити. Така річ, вона не носиться на щодень. Це саме святкова вишиваночка. Але, звичайно, як я могла не мати, не зробити для себе таку річ? Я її собі зробила і на деякі такі значущі події в моєму житті я її одягаю. Цю вишиванку я вишивала 2 місяці. Це досить довго. Якщо ось такі маленькі вишиванки, де там один букетик, одна троянда чи якась інша квіточка, її можна вишити буквально за 2-3 вечори, то на таку роботу 2 місяці – це мінімум. У вишитій мамою сорочці на різноманітних заходах і син Дмитрик. У прикрашеному барвистими узорами вбранні і учні Олени Василівни, адже вона вчителька української мови. Син вишиванку носить з дитячого садочка. Йому подобається носити такі речі, він каже, що ці вишиванки не такі, як у всіх. Ні в кого з його однокласників, таких з його друзів немає таких сорочок. Він задоволенням їх одягає. Йому подобаються ці речі. Я дуже люблю носити свої роботи. Пам'ятаю, моя подруга із Києва, письменниця Маргарита Каменєва, завжди казала, найкраща реклама – це носити свої речі. І я намагаюся всюди по можливості носити саме свої речі. Або вишиті речі, або свої бісерні прикраси, або в'язані речі. Я ще в'яжу багато.
але хоча б щось одне, а у мене повинно бути те, що я собі зробила сама. Свою багатогранну уяву, почуття любові до прекрасного втілює Олена Васильівна і в неповторно гарних картинах, вишитих бісером. Відтворює на полотні різноманітні пейзажі, створює ікони. А ще у доробку чимало зроблених власноруч прикрас. Все це приносить неабияке задоволення і відновлює духовні сили. Ось такі прикраси, звичайні, які швидко робляться. Їх дуже багато по всьому світу, тому що у мене друзі не тільки в Придністров'ї або в Україні, а й взагалі по всьому світу. Більше дарую, тому що завжди хочеться зробити комусь приємно. Диво передковічне та послання у віки, так кажуть про вишивку, де кожен знак, як віще слово, де кожен хрестик – символ та історія народу. Як і вишивка пише історію свого народу пісня, вона лине крізь століття і стирає кордони, бо несе у вирі звуків все пережите, переболіле, перекохане. Українська пісня особливо чуттєва та мелодійна. Її заспіває навіть той, хто зовсім не знає мови, так кажуть учасники ансамблю «Стожари» – созір'я, яке 20 років тому осяяло небосхил Григоріополя. Стожари – це сузір'я. І ми так подумали, що це сузір'я любителів української пісні, бо всі учасники, які прийшли, були з українського товариства «Стожари». Тобто це були люди, які приїхали до нас в район з України, які люблять пісню, які вивчали українську мову, і у них в душі залишилася саме народна пісня від своїх батьків, бабусь і дідусів. У нашому колективі було дуже багато українців, етнічних українців, яких, на жаль, зараз з нами вже немає, тому що їх немає на світі, які попривозили з собою дідівські, батьківські, материнські пісні своїх країв із різноманітних куточків України. Це з Вінниччини в основному, Тернопільщини, з Кіровоградщини, від Киля я родом, з Херсонщини і з багатьох областей. Вже 20 років лється українська пісня від «Стожарів». Любов до неї і згуртувала колектив, навіть попри те, що більшість учасників цього творчого сузір'я українською мовою не розмовляють. Участвую я в этом колективі. Беру участь в цьому колективі з самого початку. Це найкраща віддушина в нашому житті. Ми приходимо, відпочиваємо, співаємо пісні, згадуємо своїх батьків, бабусь. І дуже багато пісень в нашому репертуарі від наших бабусь і матерів. Пісні ліричні, обрядові, побутові, жартівливі і складають багатогранний репертуар «Стожарів». У скарбниці зоряного колективу понад 100 пісень. Україна різноманітна і дуже велика. І ці пісні ми втілювали у наш репертуар. І, мабуть, таке було це доцільно, тому що з цими піснями ми були неодноразово на великих конкурсах і фестивалях в Україні, на всесвітніх форумах українців світу, де нас дуже сприймали. Щиросердечно Україна прийняла нас. Такий склався в нас репертуар. Років 10 я вже співаю в цьому колективі. Мені дуже подобається. Цікаво, керівник у нас добре, підтримує всі наші ідеї.
Цікаво, що не змінний художній керівник ансамблю Ніна Баланко з молдавської сім'ї, але мелодійні українські співи полюбила від душі. Каже, пісня не має національності. Колектив «Стажари» – це один із самих любимих. Колектив «Стажари» – один з найулюбленіших колективів в районі. Весь репертуар у них цікавий. Вони співають українською, російською і молдавською. Наші жителі люблять «Розпрягайте, хлопці, коней». На біс завжди просять, щоб вони заспівали цю пісню. Всі обожнюють цей колектив. Це наша гордість. Вони захищають честь нашого міста на всіх платформах. Навіть не дивлячись на пандемію, брали участь у вокальному онлайн-конкурсі в Чехії. І, до речі, зайняли перше місце. Своїм завзятим майстерним виконанням українських пісень вони вразять будь-кого. Хоча зараз з посмішкою пригадують свої перші концерти. Молодому колективу було тільки 3 роки, а вони вже опинилися на великій сцені Києва. На початку нас попросили виступати перед самим концертом. Люди заходили і ми співали. А Віктор Віталійович сказав, давайте тут будемо намагатися співати добре. Якщо раптом на сцені заспіваємо не дуже, то потім скажуть, що це ті, які співали гарно. Ми боялися тоді, тому співали і трималися за руки, щоб було відчуття підтримки. А на сцені нас поставили по 3 біля мікрофонів. І мікрофони були десь через 2 метри. Сказали мікрофони не чіпати, було страшно. Але, слава Богу, ми добре заспівали. Сьогодні зоряний колектив – лауреат різних пісенних конкурсів і фестивалів Придністров'я, України, Білорусі, володар безлічі нагород і дипломів. За кожним успіхом стажарів – напружна робота, спільні хвилювання, тривалі репетиції. Колектив дуже самокритичний, знаєте, от ми можемо взяти колектив дуже самокритичний. Ви знаєте, ми можемо взяти перше місце гран-прі, а після цього ще сидимо, обговорюємо. Я кажу, так, товариші, гран-прі. А вони кажуть, можна було і краще. Так що спасибі, що є такий колектив і є кому нам допомагати. Цих 20 років існування нашого колективу проминуло як один день. Чому? Тому що люди дуже серйозно ставляться до цього, з великою насолодою спілкуються, приходять сюди на репетиції, як на свято. Пісня і танець – це нове місце. У нас в душі пісня і танець, вони разом. Іноді співаєш, і якось сам рух виходить. Тому, коли всі разом починаємо танцювати, значить ми розуміємо, нам треба рух в пісні. Танець, він оживляє нашу пісню, настрій нам надає. Це нам по душі, це нам подобається. Це наша найбільша дружна сім'я, де ми зустрічаємось з великим задоволенням. І минулого року, у зв'язку з пандемією, нам не вистачало цього. Ми всі нудьгували один за одним. Телефонна розмова – це не зустріч. Ми обіймаємося, як рідні сестри, нам добре разом. Невмируща українська пісня згуртувала колектив у велику дружню пісенну родину. Разом вони відшліфовують свою виконавську майстерність, діляться ідеями, вболівають один за одного і не тільки на сцені. Вдячна дівчатам, що вони мене дуже тепло прийняли. Завдяки ним я побачила і Київ, і Москву, і Умань. Ми їздили на фестивалі міжнародні, зустрічалися з іншими колективами. Залишилося багато друзів. Крім того, у нас є традиція. Ми щороку їздимо кудись відпочивати разом по Придністров'ю, Молдові. Це теж нас об'єднує. У вас тут серед жінок 2 чоловіків. От як бути в жіночому такому колективі? Я б не сказав, що нелегко, але дуже відповідально. Чому? Тому що це змушує нас бути чоловіками.
Зоряний колектив – окраса будь-якого свята. Яскраві барви народних костюмів, розмаїття української музики, піднесений настрій учасників і, звичайно, пісня, що стирає кордони, єднає духовно, несе заряд енергії та любові. Ось і все на сьогодні. Зустрінемось з вами вже за 2 тижні, 5 червня, у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.